3 липня на календарі розпочинаємо новий інформаційний тиждень. В студії працює Світлана Комлєва і далі коротко про головні теми випуску. Закриють чи ні долі мистецьких закладів? Навчання резервістів опановуватимуть навички. Чудотворна ікона вперше на Закарпатті. Сильні духом змагання за перемогу. Фестиваль квітів, композиції заради кохання. Сезон тихого полювання. Скільки коштують дари лісу? Борги українців за газ значно зросли. Заборгованість населення за газопостачання у травні 2017 року збільшилась майже вдвічі. Порівняно з показником на кінець квітня і досягла більше 11 мільярдів гривень. Такі дані Державної служби статистики. Заборгованість за централізоване водопостачання та водовідведення зросла на 28,5% і становила майже 2 мільярди гривень. За даними Держстату, у травні українці сплатили за електроенергію 2,7 мільярда гривень. При цьому заборгованість за електроенергію станом на кінець травня становила 4 мільярди гривень. Борги за опалення та гарячу воду у травні зросли на 3,5% до майже 9 мільярдів гривень. Всього в травні українці сплатили за житлово-комунальні послуги 5 мільярдів гривень, що становило 73,5% нарахованих за цей період сум. Закриють або ні. У Мукачеві запланували реорганізувати дві школи мистецтв. Працівники закладів та батьки дітей, які тут навчаються, не згідні з таким рішенням влади. Вони побоюються, що школи можуть закрити взагалі. Обурені громадяни прийшли до міських чиновників відстоювати свої права. Більше розкаже Євгеній Пасічник. 3 липня в дитячій школі мистецтв номер 2 батьки разом з викладачами зібралися, аби обговорити ймовірне об'єднання з дитячою школою мистецтв номер 1. У людей тут позиція одна – вони проти. Під час зустрічі зібрали підписи та написали колективне звернення. У ньому зазначило, що вбачають у реорганізації порушення законодавства, недотримання належної процедури погодження з громадськістю цього рішення, порушення регламенту міської ради щодо терміну його оприлюднення та інше. Ініціатива міської ради про таку реорганізацію є безпідставною, необґрунтованою, не є об'єктивно аргументованою, без попереднього глибокого вивчення ситуації. На зібрання згодом завітала і начальник відділу культури Мукачівського міськвиконкому. У людей до неї виникло чимало питань. Де є висновок експертної комісії щодо технічних умов першого школи номер 1, яке зможе охопити такий великий об'єм і учнів, і викладачів водночас. Тобто три офіційних документа, підписаних спеціалістами, ми потребуємо для того, аби продовжити розмову. Батьки кажуть, попередньо з ними ніхто ніяких зустрічей не проводив. Не роз'яснили їм і про переваги та недоліки реорганізації. Люди переконані, їхнім дітям бракуватиме уваги. Адже про індивідуальний підхід до учня не може бути й мови через збільшення кількості вихованців закладу після об'єднання. 6 років будинка культури не мав 80 тисяч населення міста. Ви то знаєте, як начальник відділу культури? В чому? Паралізована робота до будинка культури міста Мукачева. Поясніть, будь ласка. Ось проблема раз. Проводити реорганізацію школи мистецтв наразі недоцільно, вважають батьки. Їхні діти завдяки школі та педагогам зуміли розкрити свої таланти. Взяли участь у безлічі конкурсів, здобули чимало перемог. Тож адаптуватися після реорганізації їм буде нелегко. Зачем за неділю треба було придумати проєкт, який не нужен нікому? Зачем? Ну, нету какой-то ланки другой, де ви можете себе проявити і помочь людям, а не діяти якісь проблеми? Намагання начальника відділу культури Мукачівського міськвиконкому Ірини Калії переконати громаду були марними. Не на всі запитання вона змогла дати відповідь. Я до сьогодні і зараз не бачу проблеми в об'єднанні. Не бачу, я враховую. Відповіді на питання не було, ні на одне питання. Не було на обґрунтовано ні одну відповідь, ні за рахунок економії, за рахунок злиття не було представників від першої школи, що мало би то дійсно бути. Після тривалих дискусій оборонні люди зустрілися з міським головою, який розповів, що проводити реорганізацію дійсно планують. Ще раз вам говорю, так, це була моя ініціатива, я це ні від кого не приховую, я це говорю вам всім відкрито, тут знаходяться зараз і телекамери, і журналісти знаходяться, можуть цю позицію спокійно прийняти. Всі погодяться зі мною, що він є експерт чи професіонал в галузі ні освіти, ні культури. Тому якісь ініціативи особисто від вас
можете виконувати чи озвучувати виключно в вашому особистому будинку. На то є спеціалісти, відповідно, ви ж мене, я ж вас не перебивала. Ви вже починаєте. Друге, ви почали з того, я мушу підвищити голос, ви почали з того, що які у громадськості проблеми. У громадськості проблем нема. Проблеми є у вас з тим, що ви хочете реорганізувати два навчальні заклади. Наостанок попросили від міського голови висновок бюджетної комісії щодо необхідності оптимізації цих навчальних закладів, рекомендації освітньої та мистецької комісії та рекомендації щодо технічних умов і можливостей прийняття великої кількості дітей та працівників в одне приміщення. Історія реорганізації на цьому не закінчується. Про розвиток подій будемо інформувати вас вже в наступних випусках новин. Протестували через 14-годинну чергу. У неділю у пункті пропуску Тиса водії та пасажири влаштували протест, вимагаючи зустрічі з начальником пункту пропуску. Про це у соціальній мережі Facebook повідомляє Василь Фрінгош. Як стверджували коментатори, схожа ситуація була і в пункті пропуску Ужгород на українсько-словацькому кордоні. На Закарпатті прикордонники відділу горнглав Мукачівського загону затримали двох нелегальних мігрантів з Індії та їх ймовірних переправників. Про появу неподалік держрубежу автомобіля, водій якого запитував дорогу до кордону, повідомили місцеві жителі. Вже за кілька хвилин на околиці населеного пункту Данилівка Бергівського району прикордонники виявили вказане авто та зупинили його для перевірки. Окрім водія, у транспортному засобі знаходилось ще 4 особи, з них двоє – громадяни Індії, громадянин Німеччини та громадянин України. Сам водій також виявився нашим співвітчизником. Індійці розповіли, що мали намір незаконно потрапити до однієї з країн ЄС. Також повідомили, що громадяни України та громадянин Німеччини, які їх супроводжують, пообіцяли їм допомогти у перетині кордону. В одному з пунктів пропуску на кордоні з Росією родина з країни-сусідки попросила статус біженців в Україні. 32-річний громадянин Російської Федерації та його 30-річна дружина, теж громадянка Росії, прийшли до кордону пішки з маленькою дитиною і під час контролю попросили прикордонників надати їм статус біженців. Подружжя розповіло, що роблять це через політичне переслідування. Після оформлення відповідних документів сім'ю росіян направили до Державної міграційної служби України. Громадянин України планував перетнути кордон із Угорщиною, приховавши 500 пачок цигарок. Під час огляду автомобіля BMW на митному посту Тиса правоохоронці у конструктивних порожнинах автомобіля знайшли контрабандний тютюн на суму 11 тисяч гривень. Цигарки та автомобіль вартістю понад 156 тисяч гривень вилучили. В умовах, наближених до бойових, на Ужгородському полігоні 500 резервістів з усієї області проходять навчання. Протягом 10 днів вони опановуватимуть навички оперативного реагування, охорони критичних об'єктів, користування зброєю, знешкодження вибухонебезпечних засобів та надання першої медичної допомоги. Мої колеги розкажуть більше. 500 закарпатців з усієї області, отримавши виклик з військових комісаріатів, зібрались на території Ужгородської дільниці полігону, аби розпочати військові навчання. Всі вони – резервісти Закарпатського підрозділу територіальної оборони. Сьогодні у нас проходять збори з оперативним резервом другої черги. Це підрозділ, який призначений для того, щоб здійснювати заходи територіальної оборони в певному визначеному регіоні. Ну, як правило, це по місцю свого проживання. Упродовж наступних 10 днів військовослужбовці в першу чергу пройдуть інструктаж щодо заходів безпеки та порядку під час перебування на полігоні, після чого розпочнуться практичні заняття. Їх ціль – навчити резервістів швидко реагувати на потенційну загрозу захоплення важливих об'єктів та комунікацій в краї, а також їх охороняти. Об'єкт важливий, буде замітовано всі дії як супротивника, тобто захоплення чи намагання захоплення об'єкту, також звільнення об'єкту від ворожих груп, терористичних груп, тобто дії підрозділів наших в повному складі батальйону. Долучились до навчання і військовослужбовці добровольчих батальйонів, які свій бойовий досвід здобували безпосередньо в гарячих точках АТО. Тут вони намагатимуться передати свої навички іншим військовослужбовцям-резервістам. Ініціатива від керівництва пішла від пана генерал-майора, що ми долучилися до цього, війська вносять свої корективи, так? А добробати, це можна, наприклад, людям більш пояснити, щоб воно
по-простому. Самі резервісти – це працівники органів місцевого самоврядування, різних установ та організацій краю, а також учасники бойових дій. Для них навчання подібного роду – певний виклик. Для нашої країни, ми знаємо, суверенність, захист країни – це перше основою, яке говориться у статуті, що кожен має право стати на захист своєї країни і бути зобов'язаний. Військовий досвід отримав в зоні АТО. От, нещодавно, ну, як півроку повернувся звідти. Більшість людей, які вже давно позабували, що таке військова служба, ну, бо ще раз попереджаю, що люди вже, ну, скажімо, не похилого віку, але люди вже в руках. Ті, хто не проходив військову службу, а таких було декілька десятків, прийняли присягу на вірність українському народові. Далі військовослужбовці, розділившись на групи, розпочали практичні навчання. Найперше вчилися своєчасно надавати першу медичну допомогу в умовах бойових дій. З 1 липня в Україні скасували державне регулювання цін на продукти харчування. Про це йдеться в постанові Кабміну від 7 червня, яка вступила в дію у суботу. Головна мета цих змін – зниження адміністративного тиску на бізнес, усунення надмірного втручання держави в економічні процеси, розвиток конкуренції у сфері ціноутворення. Очікується, що це рішення спростить процедуру зміни цін залежно від цінових коливань ринку, що дасть змогу виробникам швидше реагувати на зміни кон'юнктури. Також скасовано порядок формування цін на продовольчі товари, що був затверджений у 2008 році. Дія постанови поширюється на граничні торговельні надбавки до оптової ціни виробника на борошно, хліб, макаронні вироби, крупи, цукор, яловичину, свинину і м'ясо птиці, ковбасні вироби, варені, молоко, сир, сметану, масло вершкове, олію соняшникову, яйця курячі не вище, ніж на 15%. Порівняно з 2016 роком відсоток білих заробітних плат в Україні збільшився. Протягом останніх 2 років на вітчизняному ринку праці зберігається тенденція зростання рівня виплат білих заробітних плат. Це підтверджують дані нового дослідження міжнародного кадрового порталу HH.UA. 54% респондентів відповіли, що отримують білу зарплату. Разом із тим, чималої кількості українців 17% продовжують виплачувати гроші у конвертах. У порівнянні з 2016 роком майже не змінилася кількість тих, кому платять сіру заробітну плату. Тобто частину офіційно, а частину у конвертах – 29% у 2017 та 30% у 2016 році. В опитуванні взяли участь майже 900 респондентів з усієї України. Національний банк України запроваджує видачу українцям валютних ліцензій в електронній формі. Про це йдеться на офіційному сайті НБУ. Як повідомляється, фізичні особи, крім підприємців, зможуть отримувати електронні індивідуальні ліцензії на перерахування іноземної валюти за кордон для здійснення окремих валютних операцій через уповноважені банки. Зазначається, що на підставі е-ліцензії фізична особа зможе протягом 1 календарного року перераховувати іноземну валюту за кордон на загальну суму до 50 тисяч доларів США в еквіваленті. Міністерство фінансів має намір звільнити від штрафів платників податків, що не подали податкові накладні через хакерську атаку. Про це йдеться в повідомленні прес-служби відомства. Вірус негативно вплинув на можливість платників податків виконувати свої обов'язки, повідомляє Мінфін. За несвоєчасну реєстрацію податкових накладних передбачені штрафні санкції. У зв'язку із цим Мінфін уже підготував проект змін у податковий кодекс, що дозволяв би звільнення платників від штрафних санкцій за несвоєчасну реєстрацію податкових накладних, які були видані з 1 по 15 червня, які будуть зареєстровані до 15 липня. Очікується, що 4 липня проект закону буде представлений Кабінету міністрів, а потім Верховній Раді. З квестами, акціями та подарунками. Так цього року на Закарпатті відзначали День Дунаю. Через наш край протікає його найбільша притока – Тиса, тож поруч з нею і провели святкування. Долучились до урочистих заходів і гості з Румунії. Стан річок в Україні сьогодні бажає кращого. Однак ситуація з водними артеріями Закарпаття не настільки критична, запевняє заступник міністра екології Микола Кузьо. Переважно це завдяки активній співпраці з Європейським Союзом. Тому ключовим етапом реформи є нова програма моніторингу стану води. На сьогодні ситуація з моніторингом стану річок, зокрема, і довкілля загалом, вона в Україні є проблемною. Ми почали оцінювати стан басейнів, виходячи з тих методологій і даних, і показників, як це робиться в країнах Європейського Союзу.
тоді ця оцінка буде такою, яка дозволить сказати комплексно, в якому справді стані перебуває річка. День Дунаю відзначають вже 11-й рік поспіль. На цей раз святкують у Тячеві спільно з Румунією. Мета цього заходу – підкреслити готовність придунайських країн визначити стратегію щодо захисту європейської річки від різних загроз – від посухи, повені чи випадкового забруднення. Цього року темою, запропонованою міжнародною комісією, є «Будь активним для більш чистого Дунаю». Румунія і Україна мають спільні не тільки річки, а й загальний доступ у дельту Дунаю. Тому нашим обов'язком є піклуватися про неї, захищати її та підтримувати екологічний баланс як на Дунаї, так і на його притоках, зокрема й на Тисі. Саме тому щороку свято пропагує дбайливе відношення до природи, до річок, зокрема. Незважаючи на дощову погоду, на свято зібралося чимало глядачів, серед яких і діти. Юрій розказує, у школі їх навчають цінувати природу, а в еколого-натуралістичному центрі під час акцій на різних гуртках застосовують знання на практиці. Ми беремо участь у багатьох різних акціях. Це екоідея, екоклас, бережемо природу Закарпаття, людина та ліс, майбутнє лісу в твоїх руках. Найцікавіша акція – це людина та ліс, де я був призером екоідеї, і ти сама можеш сестра Дунаю. Основна наша робота полягає в тому, щоб виховати екологічно грамотну людину, щоб навчити дітей оберігати природу рідного краю, ну і, звичайно, садити дерева, примножувати її красу, її багатство. Активні, вони дуже захоплені цією роботою, адже вони розуміють, що все майбутнє нашої планети залежить від майбутнього покоління. Під час свята дітям підготували інтелектуальні квести про екологію та ігри. А от напередодні була акція зі збору пластикових пляшок. Учні зібрали близько 700 кілограм. В рамках цього свята ми започатковуємо роздільний збір сміття в Тячеві, в Тячівській громаді. Щоб дітей навчити, то ми проводили скарби, конкурс, який називається «Пластикові скарби». Назбирали 700 кілограм пластику, це три вантажівки, щоб ви собі уявляли великі. Це зібрали діти, їм тут будуть вручені гроші, які вони чесно заробили. Це не від організаторів, це від тих, хто їх приймає. Переможці цієї акції отримують проєктор для своєї школи. У конкурсі за найкраще відео на екологічну тематику переможці отримують «Аква-Оскар». А для Тячівської ОТГ організатори підготували контейнери для роздільного збору сміття. Уперше на Закарпатті в Ужгород прибула чудотворна ікона Божої Матері – Призрине Смирення. В нашому краї вона пробуде тиждень, а привезли її сюди зі Свято-Введенського чоловічого монастиря Києва. Як зустрічали святиню в обласному центрі, бачили мої колеги. Хресною ходою і хором, дорогою в молитві – так вірники зустрічали чудотворну ікону Божої Матері – Призрине Смирення. Ікона Божої Матері була знайдена ще в 1420 році у Псковській землі біля озера. Того ж року образ помістили в одному із храмів Пскова. Згодом святиню зберігали в Схемонахині. А у 1993 році сталося диво. Образ із немовлям дивним чином відбився на склі, що покривало ікону. І скільки б часу її не досліджували, науковці так і не змогли знайти пояснення цьому факту. І згодом образ визнали чудотворним. І не дарма. За роки прославився багатьма дивами. Неодноразово допомагав зцілити як душу, так і тіло, розповідає архієпископ Мукачівський та Ужгородський владика Феодор. До нас прибув цей чудотворний образ, який прославився за останні часи багатьма чудесами і зціленнями. Матері Божа завжди допомагає, завжди слухає молитви, тим більше перед цим чудотворним образом. Передали образ під молитви вірників в Ужгороді. Хресною ходою відправили ікону у Православний кафедральний собор. Архієпископ додає, біля ікони проситимуть миру. Певно, кожної людини, як священнослужителів, так і мирян, буде головне прощення і головне прохання, щоб Матір Божа благословила нашу землю миром, щоб нарешті на сході України панував мир і мирне небо. Привезли образи Свято-Веденського чоловічого монастиря Києва. Тисячі вірників прийшли в собор, аби поклонитися Матінці Божій. Адже ця ікона зцілюватиме закарпатців уперше. Щоб ми мали смирення. З почуттям благодаті Божої. Тому що дуже радісно на душі, що така ікона такого великого масштабу посвятила наш маленький Ужгород. Призрине смирення, яка відобразилась на стеклі, сама відобразила своє зображення на стеклі. Давно вже, 90-х годах. Як найменші, так і найстарші вірники поділилися із журналістами найпотаємнішими бажаннями. Пробачення, ну, щоб вона мене простила. Здоров'я усім, ну, це основа.
і щоб наша держава була теж здорова. То є основа життя. Ну, думаю, після того все улучшить наша життя. Щоб мене ніколи не кусали комари. Добра, любові, Україні, миру, злагоди, любити один одного. І тоді ми все подолаємо. На Ужгородському кафедральному православному соборі ікона пробуде до вівторка. Згодом її побачать вірники Мукачева, Перечина, Воловця, Сваляви, кінцева зупинка – Хост. Тож варто сподіватися, що усі найчистіші помисли християн Свята Богородиця утілить у життя. У Рахові відбувся міжнародний шаховий турнір. Змагались за перемогу більше трьох десятків молодих шахістів. Педагоги тішаться, адже з кожним роком охочих займатися цим видом спорту стає все більше. Тож, як проходили змагання, дивіться далі. Шахи набирають дедалі більше популярності серед сучасної молоді. Чим ця гра викликає інтерес та які вміння вона розвиває, розпитали у юних шахістів. Я дуже люблю не грати, по-моєму, це найрозвиваюча гра в світі. І чим далі, по-моєму, тим сильнішим ти стаєш у розумі. Я займаюся шахматами як уже один рік. Я почала грати в шахмати, тому що це розумова гра, розвиває кмітливість. Це на математику дуже добре, розвиває логіку. Минулого року у Рахівському та Тячівському районі за сприяння народного депутата України Василя Петьовки відкрилися шахові гуртки для дітей та молоді. Вихованці цих гуртків під час змагань показували свою майстерність і боролися за першість. Про учасників та критерії відбору розповів головний суддя змагань. Кожний тренер представив команду чотирьох учасників, з яких троє хлопчиків і одна дівчина. Вік у нас шкільний. І незалежно від того, чи це перший клас, чи старшокласники, кращі шахісти з клубу представлені сьогодні на наших змаганнях. Цікаво, що кожного року кількість охочих займатися цим видом спорту все більше, адже створюються нові гуртки та команди. В цілому хочу сказати, що потенціал досить непоганий, тому що з кожним роком діточок все більше є, і навіть вже є випадки, що і в першому, і в другому класі приходять самі діти до нас, не знаючи ні читати, ні писати, але вже просяться, щоб ми їх брали, залучали до гуртка, і таким чином ми підсилюємо нашу таку шахову команду. Ініціатором та спонсором змагань став народний депутат України Василь Петьовка. Під час вручення нагород помічник народного депутата Михайло Штивко передав від імені Василя Петьовки вітання всім учасникам турніру та побажання успіхів у навчанні і досягнень у спорті. Команди-переможці отримали кубки від народного депутата та дипломи переможців від районної федерації шахів. Подяки від народного депутата за участь у змаганнях та активну участь у розвитку та популяризації шахів отримали всі учасники турніру та їхні тренери. Надалі так тримати участь і розвиватися. За підсумками семи турів змагань перемогу виборола рахівська команда. Друге місце у команди з Терес Витячівського району, треті – великобичківці. Одночасно визначали переможців, які змагались за першою, другою, третьою та четвертою дошками. Спеціальні відзнаки вибороли Кубарич Захар з Дубового, Табака Іван з Кобилецької Поляни, Косенко Михайло з Тересви та Савчук Рената з Великого Бичкова. Їм та членам рахівської команди переможця присвоєно третій розряд із шахів. Батьки своїми дітьми пишаються. А нашим дітям я побажаю міцного здоров'я. Це саме головне. І щоб батьки милувалися і, звичайно, думали і на подальше, щоб організовували такі гарні змагання для наших дітей. Я дуже вдячна. Варто сподіватися, що і надалі шаховий спорт розвиватиметься стрімкими темпами. Попри проблеми зі здоров'ям, їх воля незламна. В Ужгороді пройшли змагання серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату. Суперниками закарпатських плавців стали запорізькі спортсмени. Слідкували за змаганнями і мої колеги. Змагання з плавання серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату Закарпатського регіонального центру з фізичної культури та спорту «Інваспорт» відбулись в Ужгороді. Тут закарпатські плавці мали нагоду позмагатися зі своїми запорізькими колегами. До нас приїхали декілька днів тому 15 чоловік з плавців з Запоріжжя і запропонували нам провести таку матчову зустріч між закарпатськими нашими спортсменами та їхніми. Так як у нас лишніх стартів не буває, то ми з задоволенням
дали згоду. Змагання відбулись на неофіційному рівні. Та боротьба у воді басейну не стала від цього менш видовищною. Адже спортсмени з обох команд уже не перший рік активно займаються плаванням. Мають досвід участі у спартакіадах та чемпіонатах України. Наші спортсмени, вони, значить, спортсменка Іжовська Віслана є кандидатом збірної України мастер спорту і стала призером Кубка України, який у нас проходив, який проходив в Кам'янську. Самі ж гості з Запоріжжя на Закарпатті вже не вперше. Беручи участь у всеукраїнських спартакіадах, що проходили в області, плавці цього року вирішили провести тренувальні збори саме тут. За словами очільниці Запорізького інваспорту, кращого тренування для плавців годі й шукати. У нас появилась идея продолжить вот такой вот учебно-тренировочный сбор именно уже на Закарпатье. И я вам хочу сказать, что дети очень счастливы, нам очень все нравится. Мы приехали и как бы возникла вот идея провести такие соревнования, чтобы наши детки могли еще лучше познакомиться, да, то есть чтобы у них воспитывалась сила духа. Самі ж спортсмени кажуть, зайвих стартів не буває. Особливо, коли готуєшся до офіційних змагань, де боротьба завжди напружена. Я займаюся плаванням вже 6 років. Мої досягнення – чемпіонка України, мастер спорту України і дуже-дуже багато титулів. Що очікую від сьогоднішньої гри, то всі у нас дуже сильні. Так що я буду задоволенням з ними змагатися. Плавання мені подобається, тренувальні кожен день, це вже якось ритм життя, без цього вже неможливо. Досягнення чемпіону спартакіади, призер спартакіади. Моя мрія – це паралімпійські ігри. Спочатку треба чемпіонат світу, потім паралімпійські ігри. Учасники слідували олімпійському лозунгу. Головне не перемога, а участь. Ну і з користю проведений час. 30 тисяч троянд прикрасили один з найромантичніших замків Закарпаття. В Чинадіївському Сент-Міклоші вже вдруге пройшов квітковий фестиваль. Свої композиції представили професійні флористи, ну а головна тема робіт, звісно ж, кохання. Тож більше про свято романтики та краси у сюжеті. Тут, у Сент-Міклоші, Ілона Зрині та Імра Текелі досі тримаються за руки. Кохання цих двох відомих історичних постатей цього разу стало темою для проведення масштабного квіткового фестивалю. В дні фестивалю Чинодіївський замок, Сент-Міклош та територія навколо нього перетворюються на справжню оранжерею. Свої роботи сюди привезли професійні флористи з усієї України. Ну а ось ці квіткові композиції вони присвятили романтичній історії кохання, яка сталася тут кілька століть тому. Ідея прикрашати замки квітами в Європі не нова, тож цю традицію вирішили перейняти і на Закарпатті. Це європейська традиція, тому що замки зберігаються, замки реставруються, замки подобаються людям і красиві руїни щось то для людей енергетично означають. І тому хочеться і привернути увагу до замків українських, і прикрасити їх, і вдихнути в них, можна сказати, і свіжість, і нове життя, і гармонії. Ми знаємо, що княгиня Ілона Зині дуже любила квіти, вона сама їх вирощувала, і тому сьогодні це свято присвячене саме їй. Для флористів такий фестиваль – чудова можливість себе проявити. 8 команд фантазували не один місяць, перш ніж подати ескіз, а вже тут, на місці, працювали над створенням самої композиції. Это ковер Полина Школьникова назвала оберег. То есть этот оберегающий Украину, оберегающий замок, любовный такой оберег, сделан из 4500 роз. Держаться он будет, неделю он может простоять. И, учитывая, что вчера был дождь, его смочило, и он хорошо себя чувствует. 30 тисяч троянд, гортензії, ромашки та інші місцеві квіти і трави допомогли флористам створити справді унікальні роботи, що допомогли відвідувачам зрозуміти, наскільки сильними були почуття закоханих. Полтори тисячі роз в цій арці, гортензія місна, достатньо любезна, десь 200 штук місцевими жителями, кліматис зібраний. Колоски, вот такие вот, которые переплетают эту сетку. Эта работа называется «Портал любви из прошлого в будущее». Это спальня Ілони Зріні, и это место ее любви. Уже не вперше в замку майстрині із Мінська Надія Тараткевич. Щоправда, торік була тут волонтером, зараз представляє вже власну композицію. Перш ніж створити роботу, багато читала про життя, подвиги, ну і, звісно, кохання Ілони Зріні. Життя Ілони Зріні – це як рок забілі, там було все.
и любовь, и нежность, и войны, и непонимание, и трудности, которые она благополучно это все перенесла. Вот поэтому у меня получился такой проект. Здесь превалирует красный цвет, любовь, страсть, сердце. Стальная проволока – это война, ее стальной характер. Нежно-розовая – это ее нежность. Свечи – это романтика. Безліч оригінальних фотозон, майстер-класи, літературні читання та екскурсії. Кожен відвідувач міг знайти для себе багато цікавого. Мені дуже приємно, я вперше в цьому замку. І він так прикрашений такою кількістю троянд і таке гарне названня – кохання. Така гарна назва. Я думаю, що краса спасе мир. Я рада, що я сюди прийшла сьогодні, тому що я проїздом, але перше, що я бачу, мені дуже подобається. Замок викликає дуже гарні емоції, я вже колись тут була і повернулася ще раз. Квіти, мені подобаються квіти, вони прикрашають наше життя, тому добре, що такі фестивалі проходять. Уже наступного року фестиваль квітів організатори планують зробити міжнародним. На Закарпатті триває сезон тихого полювання. Хтось гриби збирає, а хтось їх купує. Окрім ринків, продають до релізу і вздовж автошляхів. Тож, за скільки можна придбати кілограм цих закарпатських делікатесів, розкаже Олександра Балох. На ринку у продажі дарів лісу удосталь. Ціни коливаються. За кілограм білих просять від 80 до 100 гривень. Дешевші – березові та топольові. Невеличке відерце обійдеться у 40 гривень. Краяни ж кажуть, найкраще йти по гриби таки в ліс, а не на ринок. Із задоволення отримуєш і гроші зекономиш. Повітрям свіжим дихаєш, шукаєш. Як знайдеш, радий. Ну, не знайдеш, теж по лісу походиш. Ходила на гриби, збирала. Любила ходити по лісу. Воздух свіжий, природа, спів пташок. От тепер якраз грибна пора, можна йти у бобовище збирати гриби. Дуже багато є грибів. Придбати дари лісу можна не тільки на місцевих ринках. Любителі тихого полювання, у яких це чи не єдиний заробіток, торгують грибами обабіч доріг. Грибів у лісі вдосталь, кажуть продавці. Встають рано вранці. Аби назбирати такий кошик, необхідно кілька годин. Встаємо пізно рано, у 3 години, пів четвертого, і ходимо по лісу. Добре збирати, коли сонця нема, не сліпить. Ходимо до 8-9 годин, де як нападемо. У жінки кошик коштує 150 гривень. Пані Єлізавета переконує, у ньому лише більше 2 кілограм білих. Загалом, каже, за один день продає усе. Люди гриби люблять і з задоволенням зупиняються, аби прикупити кілограм 2. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Зелений туризм, відпочинок по-закарпатськи. Нова техніка, поповнили автопарк. Таким був інформаційний понеділок. Дякую за увагу. В студії працювала Світлана Комлєва. Бережіть себе та своїх рідних. Побачимось на цьому ж каналі.